Притягнули до відповідальності, вже ми спілків, я вам говорю, що будемо притягуватися тому, і триває досудове розслідування, ви кажете, нічого не робиться. Нічого не робиться. Як нічого не робиться? Абсолютно. Я була на експерті, вони проводили експеримент. Так це слідчий експеримент буде не один. Не один ще буде. Не треба нам, щоб я побачила один. Я б вони сиділи на лавочці. Ви не бабушки нащищали цієї дитини, закатовані, а їх обкружили, щоб люди не кинуть, люди не кидатимуть на них, їх Бог накаже. Якщо не закаже їх закон, ваш закон, Кременчуцький, Козельщинський, ми знаємо, що їх не накаже тебе, ні в кому. Господь на світі є. І за це покарання понести ви всі. Боже наказання, за те, що ви їх прикривали. Будемо добиватися свого, щоб їх наказали. Так, як вони здівалися і знущалися над нею, над Машою, так, щоб її заказувало, ще хуже. І вони кажуть, немає доказів, дитина сильна, побита. Усі докази, вона вся побита, пальчики перебиті, переноситься перебита, почки повідбилися, вона вся синя була, там не можна було на неї дивитися, це страшне одне. Це прямо ужас, вся синя. Експертизу, на вівторок привезуть експертизу в клубі, оголосять публічну експертизу. Це вони обіцяють прокурору, обіцяє начальник поліції Кременчуцького району. Добре, домовились. На вівторок.